запрошуємо на сцену родинне тріо «Перлина». Дорогі друзі, я хочу сказати, що ця родина у нас традиційно учасник обласного конкурсу «Душі Криниця» в цьому році також і отримують диплом першого ступеня. Нам дуже велика честь випала, що у нас таке тріо. На сцену запрошуємо родинний дует «Мрія» у складі Дяченко та Володимира Смірнова. Ірина Дяченко та Володимира Смірнова. Родинне тріо сестер Василець Ольги, Даші Ланевич та Яни Пшенички. Нагороджується сім'я Ненько. Нагороджується сім'я Яланських з Миколаївки. Для нагородження на сцену запрошуємо сім'ю Жолобак. Шановні учасники фестивалю, бажаємо міцного здоров'я, благополуччя, злагоди, кохання і здійснення найзаповітніших мрій. Щиро вітаємо оплесками! І традиційно фото на згадку. Хай щастить!